У приміщенні Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму відбувся обласний етап конкурсу свята патріотичної пісні серед учнівської молоді. Його учасниками стали переможці районних та міських етапів конкурсу. Виконавці змагалися у вокальній майстерності в чотирьох номінаціях – гурт, тріо, дует та соло. Виконувались як давні повстанські пісні, так і сучасні твори на патріотичну тематику. Почесними гостями свята були вояки УПА, учасники АТО, представниці Союзу Українок. Переможців конкурсу традиційно нагородили грамотами, а також цінними подарунками. Мета, яка нашого конкурсу, це є конкурс щорічний і присвячуємо ми до Покрови. Залучення нашої молоді до виховного процесу, до патріотичної пісні, які вони з великим задоволенням виконують, готуються до цього. І я вважаю, що це є велика робота, велика справа для молодого покоління нашого. Тому що сьогодні є найважливішим, в першу чергу, популярна музика. А ми таки вважаємо, що треба згадувати і наші пісні, і наше мистецтво наших попередніх років, які приймали участь і в військових діях, і в війні.